поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Поєдинок між футбольним клубом «Стимул» та футбольним клубом «Академ». Нагадаю, дивізіон «Урбан А». Знову гра одного з лідерів. Лідер футбольний клуб «Академ» до цього туру, маючи в активі 15 залікових балів, і футбольний клуб «Академ», вигравши всі свої 5 поєдинків, зігравши просто бездоганно старт поєдинку. Тож «Академ» жодного очка не втратив в цьому чемпіонаті, маючи в активі 15 залікових балів. Футбольний клуб «Стимул», на жаль, є майже аутсайдером, знаходиться на передостанньому місці турнірного становища, маючи в активі один заліковий бал, зігравши одного разу в нічию і програвши 5 своїх поєдинків. Тож можна сказати, що лідер проти аутсайдера. Ну, по попередньому поєдинку ми б так не сказали, тому що цікавий поєдинок ми спостерігали між футбольним клубом «Шевроле» і футбольним клубом «Монте-Київ». І «Монте-Київ» змусив все-таки втратити бали футбольний клуб «Шевроле». Тож переходимо безпосередньо до поєдинку. Номінальними господарями цього матчу є футболісти футбольного клубу «Стимул», а вони грають в помаранчевих футболках та чорних шортах. Зараз в атаці «Академ» заробляють кутовий. Тож «Стимул» підійшов до цього поєдинку в такому складі. На воротах 15 номер Микола Кошак, він же і є капітаном команди. Польові гравці 11-й Михайло, 21-й, перепрошую, Михайло Буліш, 14-й Артем Кондратенко, 22-й Вадим Мандзюк, 17-й номер Олексій Опанасенко і 11-й номер Дмитро Царенко. Зважаючи на це, бачимо, що лише одна заміна у футбольного клубу «Стимул». У футбольного клубу «Академ», якщо подивитися на скамійку запасних, то 4 футболісти є в запасі для змін. «Академ» грає в темно-синіх кольорах, в темно-синіх футболках і чорних шортах. У воротах перший номер голкіпер Ярослав Конда. Польові гравці 21 номер Євген Байбарак, 22-й капітан команди Юрій Боримський, 91-й Володимир Вілецький, Борис Здержко під 25-м номером, Павло Мельник номер 13-й, Ткаченко Михайло номер 17-й, 8-й номер Владислав Новосаденко, 5-й номер Олександр Савчук. І зараз якимось дивом залітає м'яч в сітку воріт «Академа». Про що я й казав. Відзначається у нас Олексій Опанасенко на 3-й хвилині цього поєдинку після передачі Артема Кондратенко. Тож «Стимул» виходить вперед. Несподівано. Несподівано. Так, несподіванки, мені здається, сьогодні спостерігатимемо цілий день, тому що деякі несподіванки ми вже бачили в попередніх поєдинках. Тож продовжимо поєдинок. Від воріт для футбольного клубу «Академ» Ярослав Конда. Зараз ледь не помолився 22-й номер капітан команди Юрій Боримський. Мутація «Академ». Перехоплення зараз. Потужний удар від Михайла Булиша. Боротьба в центрі поля. Кондратенко обігрує партнера, але м'яч покидає межі футбольного поля. З м'ячем «Академ» намагається розіграти. Закидання вперед на 25-го номера Бориса Здержко. І лише аут для
футбольного клубу «Академ». Скидка під удар. Заблокований удар. Михайло Ткаченко. Впевнено зараз грає на виході Ярослав Конда. Ліквідовуючи небезпеку біля власних воріт. Мандзюк. Віддає назад, не поспішають футболісти Стімова. Втрата м'яча і з м'ячем уже футбольний клуб «Академ». Розпочинає свою атаку. Ткаченко вперед. Здержко. Заробляє аут для своєї команди. Шоста хвилина нашого поєдинку, нагадаю. Після помилки гравців футбольного клубу «Академ» і передачі партнера Тема Кондратенка. На третій хвилині Олексій Опанасенко відкрив рахунок цьому поєдинку. Перший фол для «Стімула». Перехоплення зараз від «Стімула» і порушення правила. Це вже фолить у нас 17-й номер Михайло Ткаченко. 1-1 за фолами. Стандарт для футболістів в помаранчевих футболках. Потужний удар від Опанасенка на підборі. Кондратенко. Знову потужний удар. Троцаренко завдавав цього удару. Боротьба, ні, арбітр мовчить, не було порушення правил. Перехоплення від Царенка, Царенко на партнера. Отримав знову м'яч, потужний удар, м'яч ледь не залітає в сітку воріт Ярослава Конди. На жаль, не мав змоги дивитися попередні поєдинки футбольного клубу «Академ», але дивлячись 7 зіграних хвилин цього поєдинку, я б не сказав, бо що «Академ» є фаворитом поки що цього поєдинку. Небезпечно пусті ворота, не потрапляє Дмитро Царенко. Знову на виході грає голкіпер Ярослав Кондо, невдало. Відкладений фол для «Академу», другий фол цьому поєдинку. Лівим флангом атакує «Стімул». Втрата м'яча, перехоплення від. Момент і залітає м'яч, залітає все ж таки в сітку воріт футбольного клубу «Стімула», відзначається у нас Борис Держко, 25-й номер футбольного клубу «Академ» на 9-й хвилині цього поєдинку. Після передачі капітана команди Юрія Боримського. Отже, 1-1. Зараз момент у «Стімула». Знову момент у «Стімула». Потужний удар від Олексія Панасенко. Перехоплення від «Академу». Перші на підборі футболісти «Академ». Помилка, пусті ворота, можна забивати. Але в останню мить кидаються захисники «Стімула», рятуючи ворота свого голкіпера Миколи Кошака від пропущеного м'яча в атаці «Академ». Дуже високо ми бачимо, як грає Ярослав Конда.
Знову Конда з м'ячем. Боримський. Нема кому віддати. Намагається опресингувати Кондратенко. І втрата м'яча від АКД. Засильно вперед. Приймає, розвертається, пробуває Кондратенко. Я б якось би так сказав, бо що захисники Академ не зовсім впевнено грають в своєму штрафному майданчику в захисті. Раз по раз даючи нагоду для футболістів стимула виходити на ударні позиції. Загрожувати воротам Ярослава Конда. От зараз момент не зміг, на жаль, приборкати Мандзюк цей м'яч. Але задумка була цікава. Підслизається футболіст Академа, вихід один на один, Мандзюк не використовує свій момент. Раз по раз помиляється футболіст Академ, це був Володимир Вілецький. Це підтримка. Вілецький через голкіпера. Конда вперед. У карколомному стрибку грає 17 номер Стімула, а там два 17 номера зійшлися. Це Михайло Ткаченко та Олексій Панасенко. Кутовий для Академу. 12-та хвилина поєдинку. Рахунок нічийний 1-1, нагадаю, на 3-й хвилині Олексій Панасенко вивів Стімул вперед. Уже на 9-й Борис Держко зрівняє рахунок цьому поєдинку. Тайм-аут беруть команди. Так, Академу потрібно щось змінити в цьому поєдинку, аби доводити, що вони не просто так лідери цього чемпіонату. Вигравши повністю всі свої поєдинки, які вони зіграли, 5 поєдинків. Поки що маючи 100% результат серед усіх команд дивізіону Urban A. Продовжується поєдинок. Знову закидання вперед. Потужний удар від Царенко. У грі Ярослав Конда. Пресингують уже футболісти Стімул свого суперника їх, на їхній половині поля. Конда. Закидання вперед. Момент у Академа. Удар заблоковано від Владислава Новосаденко. Але в свою чергу і Стімул втрачає м'яч. Капітан команди Юрій Боримський грає через голкіпера. Конда. Знову на Боримського. Боримський на лівому фланзі. Передача штрафний майданчик. Витісняють гравця Академ захисники Стімула. Байраба. Простріл! Момент! Рятує свою команду! І другий поспіль сейв від голкіпера Стімула. Але м'яч залишається у грі. Зараз подвійний сейв ми бачили від Миколи Кошака. Мав нагоду Євген Байбарак виводити свою команду вперед в цьому поєдинку. Знову сейв від Кошака. Кутовий для Академ. Підійшов
допоміг своїй команді і завдав удару вже голкіпер футбольного клубу «Академ» Ярослав Конде. Небезпечно пробивав, але, на жаль, не точно. Відповідь стимула. Відповідь стимула така, що вони втрачають м'яч. Боримський. Грає в стінку, м'яч не доходить до Юрія. Раніше трошки прийняв і зразу пів. Помиляється гравець стимула. Боримський. Нема кому віддати з партнерів, всі прикриті. Тож грає через Конда. Конда вже майже біля штрафного майданчика суперника. Розігрує до останнього. Новосаденко. Конда. Ніхто його не зустрічає. Передача направо. Зараз у моменті футболіста «Академ» повністю грало через Конда як повноцінного п'ятого польового гравця. Не витягнули з цього моменту. Максимум. Не вижили. А Булиш заробляє. А от для своєї команди. За боковою Царенко. Тепер бачимо вже грі голкіпера футбольного клубу «Стіму» Миколи Кошака. Новосаденко. Отримає м'яч, простріл на дальню стійку, м'яч залітає в сітку воріт. Забули зараз одного там на дальній стійці Євгена Байбарака і на 16-й хвилині Євген виводить свою команду вперед після передачі Владислава Новосаденко. Отже, 1-2 «Академ» вже попереду. Помилилися гравці «Стімула» в цьому моменті, залишивши одного на дальній стійці Євгена Байбарака. Ротація «Академ». Скидка під удар. Кошак надійно забирає м'яч до власних рук. Булиш! Не було порушення правил, фіксує арбітр цього поєдинку. Лежить на газоні Михайло, але рефери мовчить. Стимул. Панасенко, удар. Там захисники відбивають. Порушення правил, фол для футбольного клубу «Академ». Третій фол в першому таймі. І стандарт для Стимула. Панасенко, два знову 17-х номера. Панасенко і Ткаченко. Панасенко пробуватиме, Ткаченко в стінці свого голкіпера. Кошак невдала передача вперед, але там намагається зачепитися за м'яч Булиш і здобуває для своєї команди право на кутовий. Розігрують швидко цей стандарт футболіста «Стимула». Опанасенко. Булиш п'ятою. Кошака. Кошак не зовсім невдалий удар від Миколи. Поспішав. В моменті Микола і, звісно, м'яч зрізався. Здержко. Через Кондо. Дві хвилини до завершення першої половини зустрічі. Нагадаю, «Стимул» поступається футбольному клубу «Академ» з рахунком 1-2. Модація «Академ». Ткаченко. Мельник наліво.
Знову через голкіпера Конда. Вперед. Ткаченко розвертається, передача на 25-го номера. Той розвертається, задає удару Борис Держко, але свою команду вже рятує Микола Кошак. Покинув м'яч межі футбольного поля, тож відворіт для Стімула. Фінти Царенко. Перехоплення, вихід один на один, удар по воротах. Знову Микола Кошак рятує свою команду. Мав зараз нагоду збільшувати до двох м'ячів перевагу своєї команди. Капітан команди Юрій Боримський. Конда розігрує до останнього. Удар по воротах. Остання хвилина чистого ігрового часу в порожні ворота. Юрій Боримський знову втрачає нагоду. Відповідь Стімула. Боримський вже відпрацьовував в захисті своєї команди. А тепер уже в атаці своєї команди. І помиляється. Ну, можливо, трішки втомився вже капітан команди футбольного клубу «Академ», тому такі помилки можливі. Зараз Кошак, потужний удар. Який же потужний і цікавий удар зараз від Кошака. Прибрав він захисника і задавав удару дев'ятку воріт Ярослава Конди. М'яч пролетів повз ворота. Завершується у нас перший тайм. Нагадаю, на третій хвилині рахунок цьому поєдинку відкрив футбольний клуб «Стімул». Після передачі Артема Контратенко відзначився Олексій Апанасенко, вивівши «Стімул» вперед. А вже на 9-й хвилині Борис Здержко та на 16-й Євген Байбарак довели, що «Академ» все ж таки є фаворитом цього поєдинку, і «Академ» уже переграє свого суперника з рахунком 1-2. Тож лунає свісток на перерву, і ми йдемо з вами на перерву. Не перемикайтесь. Другий тайм незабаром цього поєдинку. Тож повертаємося до другого тайму футбольного поєдинку дивізіону Urban A між футбольним клубом «Стімул» та футбольним клубом «Академ». Нагадаю, після першої половини зустрічі «Академ» попереду з рахунком 1-2. Свисток арбітра про початок другої половини зустрічі. Коротко про склади команд. Футбольний клуб «Стімул» грає у нас в помаранчевих футболках, чорних шортах і є номінальним господарем цього поєдинку. У воротах 15-й номер капітан команди Микола Кошак.
Вже в воротах, 15 номер, капітан команди Микола Кошак. Сереж, засікай час. Полі вігравці, 21 номер Михайло Булиш. 14 номер Артем Кондратенко. Тож невеличкі технічні нюанси, а Артем Кондратенко, так, 14 номер Вадим Мандзюк під номером 22, 17 номер Олексій Опанасенко і 11 номер Дмитро Царенко. Це склад команди «Стімул». Футбольний клуб «Академ». Грає в темно-синіх футболках, в чорних шортах. У воротах перший номер Ярослав Конда. Полі вігравці у нас 21 номер Євген Байбарак. Капітан команди 22 номер Юрій Боримський, 91 номер Володимир Вілецький, зараз в атаці «Стімул». 25 номер Борис Держко. 13 номер Павло Мельник, контратака. Академа могла бути вже в контратаці «Стімул». Небезпечно зараз віддавав передачу 14 номер Кондратенка на Царенка, той не встиг до м'яча. Тож 13 номер Павло Мельник. 17-й Ткаченко Михайло, 8-й Владислав Новосаденко, Олександр Савчук під номером 5. Таким складом грає футбольний клуб «Академ» в цьому поєдинку. Нагадаю, на 3-й хвилині «Стімул» вийшов вперед. Після передачі Артема Кондратенка Олексій Опанасенко відкрив рахунок, вивів свою команду вперед. Вже за 6 хвилин після передачі капітана команди Юрія Боримського Борис Держко зрівняв рахунок в цьому поєдинку, а наприкінці першої половини зустрічі після передачі Владислава Новосаденко відзначився Євген Байбарак, вивішив «Академ» вперед. Зараз знову «Академ» в атаці. Конда пішов вперед, вийшов з воріт уже і голкіпер «Стімула». Микола Кошак розвертається, завдає потужного удару і збільшує перевагу своєї команди до 2 м'ячів. Капітан команди Юрій Боримський. Після передачі Євгена Байбарака. Отож, 1-3 «Академ» вже попереду. Тож перевага футбольного клубу «Академ» вже сягає 2 м'ячів в цьому поєдинку. І потихеньку футболісти в темно-синіх футболках доводять, щоб вони не просто так є лідером цього чемпіонату, маючи поки що до цього поєдинку 100% результат. Нагадаю, «Академ» зараз в атаці «Стімул». На виході грає Ярослав Конда, впевнено, маючи 100% результат. Футбольний клуб «Академ», зігравши 5 поєдинків, всі 5 поєдинків виграв в цьому чемпіонаті дивізіону «Урбан А». Це 6-й матч для футбольного клубу «Академ», для «Стімула» це 7-й поєдинок. Конда вперед. Приймає, розвертається Мельник, але втрачає м'яч, тож аут для «Стімула». Обережно. Втрачають м'яч футболісти «Академу». Потужний удар від
Олексія Опанасенка у грі Ярослав Конда, голкіпер футбольного клубу «Академ». Рятує свою команду. Кутовий. З м'ячем залишається стимул. Опанасенко з-під захисника намагався завдати удару. Не точно виявився цей удар. В атаку пішов Кошак. Пусті ворота залишив. Швидко повертається, але на допомогу підійшли польові гравці футбольного клубу «Стимул», завадивши швидкому розвитку атаки «Академу». Кондратенко. Відворіт для «Академу». Конда далеко вкидає вперед. Перехоплення від Царенко. Царенко набирає швидкість. Передача на Опанасенко. Там на дальній стійці. Як же зараз не забиває в цьому моменті. 21 номер Михайло Булиш. 100% нагоду втрачає зменшити відставання від суперника на дальній стійці після передачі Олексія Опанасенко просто не потрапляє в пусті ворота. Ротація КД. Боримський. Перевід направо. Савчук. Знову Боримський. Закидання вперед на розрахунок того, що там з Держко побореться за цей м'яч, але на жаль, м'яч покидає межі поля, тож відворіт для футбольного клубу «Стимул». Кошак далеко вкидає вперед. Знову удар від Михайла Булиша. Перший на м'ячі, 25 номер. Невдало грає на виході голкіпер «Стимула» і відзначається у нас Євген Байбарак після передачі Бориса Здержко. Отже, 1-4, «Академ» збільшив свою перевагу вже до 4 м'ячів. Впевнений поки що переграючи свого суперника в цьому поєдинку. Отже, відзначаємо 28 хвилина. Євген Байбарак відзначається дублем в нашому поєдинку. Порушення правил для «Стимула». І гірчишник у нас отримує 11 номер футбольного клубу «Стимул» Дмитро Царенко на 29 хвилині цього поєдинку. Знову Ярослав Конда, і вже сам Ярослав забиває м'яч у ворота суперника. 1-5, 30-та хвилина. Відзначається голкіпер команди футбольного клубу «Академ». Тайм-аут бере футбольний клуб «Академ».
Тож екватор другої половини нашої зустрічі. Академ впевнено переважає і перемагає свого суперника з рахунком 1-5 за 10 хвилин до завершення цієї зустрічі. Не так жваво, до речі, в першому таймі почав Академ цей поєдинок, але все ж таки згодом протягом всього поєдинку доводять футболісти Академ, що вони не просто так знаходяться на першому місці дивізіону Urban A. Ну, зараз вони, звісно, мені здається, все ж таки доведуть цей матч до переможного рахунку, матимуть в активі 18 залікових балів, перше місце, перша сходинка. І, до речі, зважаючи на те, як зіграли суперники, то у футбольного клубу «Академ» це шоста всього-навсього гра. Тому що, як подивитися на турнірне становище, то там темп, мені здається, зіграв. До речі, темп також зіграв 6 поєдинків, а от «Шевролет» натомість має 8 зіграних поєдинків дивізіону «Urban A». Кондратенко зараз ефектно обіграв капітана команди «Академ» Юрія Боримського і намагався завдати удар по воротах Ярослава Конди. Заміна в складі футбольного клубу «Стимул», порожні ворота, можна забивати шостий, так, і залітає шостий м'яч у ворота футбольного клубу «Стимул». Відзначається у нас капітан команди Юрій Боримський на 32-й хвилині цього поєдинку. Десь можна так сказати, що трішки посипався «Стимул» після, мені здається, другого пропущеного м'яча власні ворота. Ну, до речі, перший тайм можна записати в актив цю гру для футбольного клубу «Стимул». А ось у другому таймі, на жаль, знову м'яч залітає в сітку воріт. 1-7 відзначається у нас, 25-й номер. Здержко Борис. Академ виграє впевнено, веде в цьому рахунку, в цьому поєдинку над «Стимулом». Що можу зазначити? Можу зазначити, у нас за командою «Академ» в цьому поєдинку відзначалися дублями. Борис Держко, капітан команди Юрій Боримський та Євген Байбарак. Кожного з них по два м'ячі в цьому поєдинку. І також не можемо не відзначити м'яч у ворота футбольного клубу «Стимул» голкіпера команди «Академ» Ярослава Конди. Зараз знову він завдає потужний удар, але таким потужним ударом можна було десь винести ваут і свого гравця Євгена Байбарака. Ні, до речі, це був, перепрошую, 91-й номер Володимир Вілецький, який з'явився на футбольному полі. Знову атака «Академу». До останнього намагалися розіграти футболісти в синіх футболках. Здержко не став сам завдавати удару, а намагався віддати пас на Боримського. Тридцять п'ята хвилина поєдинку. Боримський втрачає м'яч. Але там на допомогу прийшли гравці. Колеги по команді, відзначається у нас 13-й номер, Павло Мельник, 1-8 після передачі Володимира Вілецького. Таким чином рахунок стає майже розгромним.
на жаль, стимул поступається. Академ впевнено веде в цьому поєдинку. Зараз помиляється. Конда і пості ворота вже. Забиває другий м'яч у ворота футбольного клубу Академ Михайло Булиш. 2-6. Все ж таки можна сказати, що Ярослав Кондо догрався. Виходячи раз по раз вперед до центру поля, а навіть і на чужу половину поля. А от для Академу. Знову Кондо. Пусті ворота. М'яч ледь не залітає. У ворота Ярослава. Відворіт для Академу. 2-8. За менше ніж 4 хвилини до завершення цього поєдинку. Кутовий для Академу. Ткаченко. Скидка під удар Мельнику. Захлинулася атака футбольного клубу Академ. Вже з м'ячем стимул. Контратенко ефектно віддавав п'ятою пас на Царенко. Той задавав удар, але м'яч з рикошетом від гравця Академу на кутовий. Знову Царенко. Його удар заблоковано. Момент для Академу. Удар від Євгена Байбарака. До останнього намагаються розіграти футболісти Академ, не пробуваючи з дальньої дистанції по ворота футбольного клубу Стіму. Потужний удар від третього номер футбольного клубу «Стімул». Знову порожні ворота, знову вихід один на один. Майже від Бориса Здержко. Пусті ворота, знову помилка. Можна забивати дев'ятий. Не реалізовує свій момент Євген Байбарак. Капітан команди, простріл. Знову ледь дивом не залітає м'яч у ворота футбольного клубу «Стимул». Конда віддавав на капітана Боримського. Ткаченко, хрестовина, вже рятує. Футбольний клуб «Стимул» від 9-го пропущеного м'яча. Далеко вкидає Ярослав. Відбиваються футболісти в помаранчевих футболках. І на цьому лунає фінальний свисток арбітра, сповіщаючи про те, що футбольний клуб «Академ» здобуває свою 6-ту перемогу в цьому чемпіонаті дивізіону «Урбан А» і одноосібно очолює турнірну таблицю цього дивізіону. Тож вітаємо футбольний клуб «Академ» з перемогою. «Стімул» залишається на передостанньому місці цього дивізіону. Не перемикайтесь, на цьому ми завершуємо трансляцію цього поєдинку. Ще попереду дуже багато цікавого вас очікує.